Практично вже перед виходом на розминку першого матчу зле стало одному з лідерів команди Владиславу Богатирьову, якого терміново було госпіталізовано до однієї з лікарень міста, де медики діагностували у нього апендицит, після чого його було прооперовано. Без перебільшення, така втрата позначилася на діях команди як в ігровому плані, так і в психологічному, а тренерам довелося не тільки вносити корективи у склад, але й змінювати сам малюнок дій підопічних, декому з яких довелося навіть перекваліфіковуватися за амплуа. Ми перевели лібера в доігровку. То есть вместо Богатырева. И поэтому мы этот вариант не наигрывали. Ну, получилось так, как получилось. Без проблем, здобувши перемогу у дебютному сеті 25-18, далі господарі без боротьби 14-25 скрутилися у другому, після чого у третьому 25-21 знову повернули собі лідерство. Вели вони 22-18 і в четвертій партії, проте примудрилися її програти 25-27, після чого питання про переможця матчу довелося з'ясувати у п'ятій вирішальній, де над зусиллями вдалося відсвяткувати успіх 15-13, як і в цілому у поєдинку 3-2, хоча подібний рахунок позбавив Дніпро одного очка до турнірної таблиці. П'ять партій грати дуже тяжело, а морально це п'ята партія, тим більше з счетом, якщо рівно йде, це тяжело. Но справились мы, можно сказать, даже передавили их коллективом своим, переиграли так. Вместо запланированных 3 очков мы взяли 2 очка. Это дома надо брать все 100% очков, а мы уже 1 очко не досчитались. Наступного дня у повторній зустрічі впертими виявилися перша і третя заключна партії поєдинку. У дебютному сеті дніпропетровці дотиснули суперника 26-24. Потім без бою 25-13 справилися з ним. У другому, натомість у третьому, чернігівці спробували чинити опір. Зрештою, все для обох команд завершилося вчасно. 25-23, і Дніпро відсвяткував звитягу 3-0, яка дала йому змогу зміцнити свої позиції на 4-му рядку турнірної таблиці, хоча у плані побудови гри залишається чимало питань. Повністю тренер не може бути удовлетворений грою, але результатом я удовлетворен. Честно говоря, я думал, что мы заберем меньше очков. Ну, результат есть результат.